Чоловіки, як і жінки, переживають стрес, паніку та хвилювання. Тому спеціально для представників сильної статі в Україні діє гаряча лінія з психологічною підтримкою. Отримати консультацію психолога чи просто поділитися своїми проблемами може будь-хто та будь-коли. Ми запитали у хмельничан, чи потрібна нині така послуга та чому. Особисто моя думка так, дивлячись яким чоловікам. Багатьом критеріям також потрібна. І тим, хто зараз на війні, і тим, хто вдома. Бо зараз такий час, що психіка може нарушитися в будь-кого. Я рахую, вона потрібна. Вона була потрібна весь час існування людства, а зараз вона ще більше стає актуальною, адже саме чоловіки в основному проходять і військову службу, і зараз вони більше під стресом у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Також багато зараз іменно чоловіків не хочуть звертатися по допомогу до психологів, наприклад, професійно, але, наприклад, гарячу лінію вони би звернулися. Ну, обов'язково для них навіть важливіше, ніж для жінок, тому що жінки можуть як-то самі розради собі дати, а чоловіки – ні. І, опять же, вони дуже часто звертаються до алкоголю, це теж не порядок. Тому лучше до психолога. Я думаю, ні. Чому? Ну, я взрослий чоловік, у мене хороша нервна система, у мене немає проблем. А для інших? Всі люди різні. Комусь потреба завжди є. Звісно, 100%. Ну, я вважаю, не тільки для чоловіків, а взагалі для всіх, і особливо для підлітків, бо зараз це дуже велика проблема. Не знаю, чоловіки, це ж сильна стать, не знаю, як хотять. На їхню думку, хочуть позвонять, хочуть ні.